Загарбники назвали Гуляйполе злим містом. За 5 місяців рашисти не змогли наблизитися навіть до адміністративної межі. Зле місце – це благодаря нашим збройним силам, що вони тут їх встановили в початку березня. І вони досі не можуть його взяти. Були наступлення, ну, безуспішні. Ну, наші держаться. Через це так звана Друга армія світу тероризує населення хаотичними артобстрілами. Лягаєш і думаєш, чи проснеться ти вранці чи ні. Люди вимушені жити у підвалах. 5 місяць живемо в підвалі. Та отак і живемо, як живемо. Ця посуда послали, кроваті там поробили собі і живемо в підвалі. Кидати рідну домівку Наталя не збирається. Собак жалко, котів жалко, двору жалко, я ногами проти не ходю. Лазили ми там, соїлися, ліпили вдвох з чоловіком, а тепер що остав їм? Що вони, ми приїдемо, не буде нічого. У 20-тисячному місті немає води, світла та газу, не працюють магазини. Місцеві годуються тим, що виростили самі та привезли волонтери. Гуманітарочку дають раз в недільки, хлібчик дають. Виживаємо, дома городик посаджений, картопелька, цибулька. Надіємося, що може ж уберемо. По ліки люди ходять до лікарні, медикаменти привозять волонтери. Головне – встигнути дістатися медзакладу, поки на вулиці тихо. Найголовніше переміщення по території міста – це щоб знати, де укриття знаходиться. Щоб можна було приход. Ну давайте їдемо на больницю, бо ми так не вийдемо. Ми зараз дуже швидко рухаємося до лікарні, щоб вирозити медикаменти, які я привіз. Вже чута була 3 приходи. Місцева лікарня вже переорієнтувалася на роботу в прифронтових умовах. Зазвичай люди звертаються зі скаргами на високий тиск та скалковими пораненнями після обстрілів. Якраз до всього цього, що як почалося, наші лікарі всі були, пройшли курси по бойовій травмі. Тому вони навіть є не спеціалізація, а курси по оказанні медичної допомоги при бойовій травмі. Хірург, травматолог знають, які допомогу надавати. Щодня з Гуляйполя виїжджає кількадесят мешканців. Нема нікого. Все Гуляйполе пусте. Все. А вони бомблять день і ніч. Зараз у місті залишилося близько 4 тисяч людей. Частина з них – мужні комбайнери, які прибирають поля з озимою пшеницею навіть під обстрілами. У кого є можливість така, які не повністю знаходяться на передовій частині, ті проводять зараз жнива. Але, на жаль, по розмові з фермерами, у багатьох вже згоріла пшениця із-за обстрілів. І це вже не одна сотня гектарів пшениці, на жаль, у нас території згоріли. Коли Збройним силам вдасться вибити окупантів з української землі, слава злого міста перетвориться на місто доброго врожаю. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.